Вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні гість нашої студії – наш відомий краянин, науковець, громадський діяч, поет Анатолій Володимирович Вихрущ. Вітаю вас, пане Анатолію, у нашій студії. Вітаю вас, пані Ларисо, і вітаю всіх добрих людей, які дивляться вашу цікаву передачу. Для початку, як завжди, довідка відвертих діалогів. Довідка відвертих діалогів. Анатолій Вихрущ народився 18 квітня 1955 року у Ланівцях. Закінчив Тернопільський педагогічний інститут, факультет загальних дисциплін. У 1984 році захистив кандидатську дисертацію, у 1994 – докторську. Професор, керівник наукової школи, в якій захищено 35 кандидатських і 2 докторських дисертацій. Заступник голови Народного руху України. Одружений. Дружина Віра Олександрівна – викладач педуніверситету. Виховали 3 дітей, мають 4 онуків. Пане Анатолію, мабуть, в житті ви неодноразово були в ситуації, коли при знайомстві завжди запитували: «А, це ви син Володимира Вихруща?» Як воно в житті бути сином відомої людини, людини, яка, власне, прославила наш край? Подвійно. З одного боку, це дуже приємно, тому що десятки разів я одержував допомогу від людей, просто так, які дружили з батьком, так, наприклад, як Олег Караванський, Юрій Кіцила, і можна було б назвати десятки інших людей, і ти отримуєш підтримку, добре слово, якісь інші питання, тобі легше в житті вирішувати, і це дуже приємно. З іншого боку, ви знаєте, є багато смішних ситуацій. Вже раз така тема відвертих діалогів, це велика відповідальність. І коли інколи приходить студент, як правило, не з Тернопільщини, і питає, чи не можна у вас там придбати залік. Були випадки, коли пробували десь під книжку акуратно якусь купюру поставити. Я завжди посміхаюся і кажу: «Ви, певно, не з Тернопільщини?» «Та ні, я там приїхав». Кажу: «А от ви подивіться прізвище, яке написано на дверях». Вони дивляться, кажу: «Батько би мав на мене жаль, тому я б, може, і хотів щось таке зробити, але фамілія не дозволяє». Тобто, з одного боку, це велика допомога по життю, уроки від батька, а з іншого боку, відповідальність, щоб йому не було прикро за прізвище, яке я ношу. А не відчували ви, що ви все-таки в тіні завжди його, і, тобто, знають більше все-таки Володимира Вихруща, а вас, не зовсім? То й слава Богу, то знаєте, в тіні такого чоловіка, як батько, приємно бути. От подивіться, навіть лежить поезія Вибраного, оце 500 сторінок батька, а тут моя друга збірка, наскільки вона ще менша. Це не тінь, це, бачите, батько в одному з віршів дуже мене гарно благословив, написав: «Я тобі, мій сину, заповім ще ніким не пройдену дорогу». І ото я донині ту дорогу шукаю, десь іду нею. От це не було тінь, це була тиха гордість. І ви знаєте, це було ще старе виховання, тому і в будівельних загонах, і всі інші, всі знали, що я ніколи не буду десь в тіні, а я буду на роботі старатися бути першим. Тобто це не тінь, це, я знаю, може щось як крила ангела, щось, які тебе прикривають від біди, десь отак. Родився в селі я на килимі жита, де в сяйві садові дівчата як феї. Доля моя з Україною злита, що я би значив без неї. Мамину ласку коротку і щиру не раз на шляху зустрічав завірюху. Мені дала крила і силу, і віру. Повстанська нескореність духу. Закоханий весь у коралі калини,
і мовлю молитву душевно і чемно. Коли себе людям віддам до краплини, тоді лиш скажу я, що жив недаремно. Дзвінких медоборів засвоював казку, пливався у хвилі в гаї солов'їні. За воду джерельну, за хліб і за ласку я маю платити добро Україні. Закоханий без у коралі калини, і мовлю молитву душевно і чемно. Коли себе людям віддам до краплини, тоді лиш скажу я, що жив недаремно. Кредом моїм непокора і воля. Хтось впав, щоби міг я творити і жити. Мені Україна і мати, і доля. Для щастя її маю право лиш жити. Закоханий весь у коралі калини, і мовлю молитву душевно і чемно. Коли себе людям віддам до краплини, тоді лиш скажу я, що жив недаремно. Яким було ваше дитинство, яким ви пам'ятаєте батька тоді? А дитинство було цікаве, може, незвично тернополянам, та коли я скажу, бідне було дитинство, так, тому що у момент народження батько потрапив на службу в Угорщину, оці відомі події, мати залишилася зі мною малим наодинці, це було досить скромно, бідно. Насправді, ви старший син в сім'ї, так? Так, ще є сестра молодша Оксана, лікар. От, але мати розповідає, що перший холодильник вони придбали в Заліщиках. Це десь друга половина 60-х років, коли вони успішно провели бізнес-операцію, продали помідори. Тобто, хай люди не думають, що то десь було з розкошів, але я думаю, це була добра школа виживання, і ми не встигли. Тобто ми дуже спокійно сприймаємо десь, якщо дозволите таке порівняння, я вмію бути стоїком і вмію бути епікурійцем. Тобто коли дуже добре в житті, я це сприймаю дуже спокійно. Коли життя б'є з двох рук інколи, ну, я з посмішкою теж на це дивлюся. Ми виростали в такому суворо-галичансько-доброзичливому вихованню. І це дуже добре. Ми не розслабилися, не розлізлися, як каша. І батька немає, дехто дивився, як там, як вони далі. Ні, ми сконцентровані, ми дружні, ми ніколи... Ну, але пізніше, я наскільки знаю, пан Володимир Вихруш займав досить високі посади в області. Бачите, для нас він займав найвищу посаду, це була посада батька. Мене коли десь інколи там щось уточнювали, я навіть не знав там оточення. Тобто мене це якось обходило нас. Були скромні квартири, вже десь незадовго до смерті, чотирьохкімнатна квартира, вже вважалося щось таке більше. А так, це було скромно і спокійно. Але коли ви сказали за посади, пані Ларисо, треба було б звернути увагу. Мені здається, під його керівництвом була створена дуже цікава і потужна школа економістів. От та школа
економіста Вихруща, і вони, це не були теоретики, хоча це були і теоретики, він доктор економічних наук, але це були практики, які прийшли з Галичанського села. І тому ті програми, які вони розробляли по розвитку області, дай Боже, щоб ще десь років за 20 ми хоча б наблизилися до розуміння того, що вони робили. Це не був одинак, це була школа. Я хотів згадати про батька Анатолія Володимировича, Володимира Павловича Вихруща. Я з ним працював в обласній адміністрації, він був заступником голови, точніше це був облвиконком, заступником голови облвиконкому, начальником головного управління економіки. Надзвичайно багатогранна і масштабна особистість. Він з одного боку був глибоко професійним економістом, господарником, розумівся на тонкощах економіки і господарки обласної, та не тільки обласної, а з іншого боку, це, напевно, вже після робочий час, він був романтиком, тому що зранку викладав свої вірші, і ми знаємо, що багато є збірок, виданих Володимиром Павловичем. То я хотів би сказати, що Анатолій Володимирович гідно несе прапор родини Вихрущів. Він відбувся вже як науковець, доктор наук, професор, але я вважаю, що він не все ще сказав як державотворець. І тут, я переконаний, в нього будуть успіхи. І з іншого боку відкривається його також романтична душа. Ми знаємо, що він пише вірші. Це також говорить про характер Вихрущів. Я і в цьому напрямку бажаю йому успіху і вірю в нього. Ну, є послідовники, мабуть, є потужні економісти, які... Бачите, є, звичайно. Я вам його тільки можу назвати, ну, одну людину, яка поруч, хай не ображаються інші. Це справді була велика дружня команда. Причому, як правило, вони гарно підбиралися. Там було багато людей з Козівського району, які ніколи не могли підвести по родовому корінні. Так, але я хоча б назву, я з приємністю працював з економістом паном Флісаком, такого розуму економічного. Так, тільки тернополяни, вони мають таку якусь прикру звичку, не поціновують людей. Тобто я вважаю, що пан Флісак один з самих талановитих, яскравих економістів в нашому краї. Але якось так. Може, час такий? Люди. Чи ментальність така? Ні, чи люди такі? Це певні наші люди. Я колись не жартував, знаєте, коли ховали народного артиста України Загребельного, і не тільки його. Я повторюю постійно цю фразу, і вона правда, що в Тернополі, що про тебе щось добре згадали, сказали. Я тому навіть скажу відверто, у відвертих діалогах, я був здивований вашим запрошенням. Треба все життя тяжко працювати для тернополян, бути творчим, самовідданим чоловіком, померти. І тоді на круглу дату тернополяни так тобі скажуть, і колоною назвуть, і опорою, і на кожному ювілеї будуть казати, а давайте ми назвемо вулицю його іменем, не будуть називати. Але через 10 років знову, це якась кара Божа, я думаю, в нас гарні люди, але чи то їх біда так трошки травмувала, чи якісь елементи заздрості, ну у нас щось трошки в плані менталітету є, ми не вміємо радіти чужим успіхам. Нас гарно співчувають, от кажуть, от він в лікарні, давайте йому купимо кілограм бананів, бо він захворів. А от розділити радість. От справжній друг, він розділяє радість. І завжди стоїть мовчки поруч у біді. Він не говорить, він просто допомагає. Так що галичанам при всьому нашому гонорі галичанському, я думаю, є над чим і подумати. Яким ви були учнем в школі? Бо в розмові про вас сказали, що ви були трієчником. Дуже гарне питання, я вам щиро дякую. І хай буде всім батькам урок. Яким був учнем? Ніяким. Була єдина школа, хай не ображаються. Я зустрічав дуже багато вчителів, я дозвольте їх тільки згадати, я не можу, треба було всіх перераховувати. Але єдина школа, де правильно відчули, що це майбутній потужний якийсь інтелект, так пожартуємо, це школа в селі Погрібці. Тому у нас діти, внуки, всі знають, що треба капелюх знімати біля сільської школи. Це єдина школа, де мені ставили 5.
От. І, звичайно, були гарні вчителі в Заліщиках, але велика шліфовка відбулася у першій школі. Незабутній математик Михайло Миколайович Кріль ставив нам математичний голос. Ну і, Боже, ну це треба було згадувати. Фізик Синишин, Боже, вчитель української мови Андрій Іванович вивів мене на сцену в простині. Я читав фрагмент поеми «Неофіти». Володя Бусунівський керував процесом теж з тої сцени. Та простині, мені певно, буде снитися десь до останніх днів. Це було важко. Філармонії в простині грати роль раба Неофіта. Тобто вони пробували щось зробити. Вас типаж, мабуть, підходив. От, ну, по розмірах я щось. Ото тільки єдине, що підходило. Але батькам і тернополянам не спішіть ставити якісь присуди своїм дітям. Я поступив на дуже гоноровий факультет. Я по спеціальності вчитель, прошу панства, трудового навчання і фізики. Тому всіх друзів із ЗТД, це наш коронний титул нашого факультету, я щиро сьогодні вітаю. І що змінилося на другому курсі? Викладач, якщо не помиляюся, був Габрусів. Він завищив мені оцінку і поставив 5. Я так здивувався, що одержав червоний диплом, і, можливо, те, що потім став доктором наук, це теж заслуга вчителів, які повірили і чуть дали на плюс. Я коли ставлю нині оцінки студентам, я завжди це пам'ятаю. У мене завжди йде чуть вища оцінка. Я думаю, а раптом... Даєте бонус. Так, а раптом він колись теж це стане поштовхом і здивуванням для них. Тобто, от таке дивовижна річ. А батьки не змушували вас, от, підтягнися, це тебе погані оцінки, не було слава такої проблеми? Богу, чи вони, якось, що вони сприймали вас вони як... Вони це спокійно дуже сприймали, ми часто міняли місця, батько міняв роботу, тому у мене в учнівській трудовій книжці, так пожартуємо, і село Вербівці незабутнє, і Погрібці. От-от, слава педагогам села Погрібці, які так правильно зреагували, так, і Зборів, Заліщики, і Тернопіль. От, тому батьки, певне, так придивлялися, вони, може, дивувалися. До речі, і вчителі, і сьогодні вони, певне, не можуть зрозуміти, як з того хлопця виріс доктор. Справжній доктор педагогічних наук. Зараз багато докторів є трохи справжніх. А справжніх дуже просто порівняти. Запитайте про наукову школу цього доктора, зразу все стає ясно. Мені хочеться вірити, що я виріс на справжнього. А який предмет був ваш улюбленим в школі? Та в школі, мабуть, не в мене, навчання. Крім кари Божої, це ж, ну, і важко щось згадати. Ну, що ви, я до нині пам'ятаю, фізкультура, як, мабуть, трудове як навчання. Я мучився. Я б не сказав, у мене швидше всього їх взагалі не було улюблених, пізніше математика. Михайло Миколаївич, такі тяжіли ви до точних наук. Та тут, бачите, якась смішанина була. Видно, Бог зверху дивився, каже, що з того хлопця виросте, невідомо. Але математик Кріль просто самовіддано, безплатно працював з нами, і десь оця точність прорізалася, хоча, з іншого боку, і лірика час від часу, ну, не даремно ж я в філармонію ходив, теж появлялася. Тобто, якесь цікаве поєднання не було. Я дуже мучився з англійською мовою, тому дітям казав, вчіться, як хочете, англійська має бути 5. А потім сам вивчив польську і все чекав нагоди, щоб не забути ні Майі Миколаївні щось добре сказати, якщо не англійською, хоча б польською. Ну, так життя складалося. Хотілося зробити приємне. Так. Ми зараз на хвильку перервемо свою розмову і подивимося на екран. Один ваш добрий знайомий, мабуть, а можливо навіть і друг, сказав про вас щире слово. Дай Боже йому здоров'я. Є на специфічному каналі «Інтер» передача «Невідомі діти відомих батьків». Ось в останній передачі велася мова про те, що дочка Інокентія Смоктуновська не змогла стати актрисою. А син Леоніда Утьосова замість баяна взяв олівець, ручку і став підприємцем. Так само Ігор Тальков-молодший безуспішно хоче покорити зал своїми піснями. І все це тільки тому, що у них відомі батьки. Стосовно Анатолія Вихруща, якраз все навпаки. І він відомий, я б навіть сказав, потужний, і навіть надто потужний, і батько його відомий. Але мова не про те, що вони відомі, мова про те, що вони людяні, це в першу чергу. Ось у біографії Анатолія Вихруща було дуже багато речей. Він був і ректором педагогічного закладу, він був заступником
голови облдержадміністрації з гуманітарних питань. І не просто займав цю посаду, він наскільки був людяний і наскільки був потрібний на цій посаді, що я далеко переконаний у тому, верніше, надто переконаний у тому, що ця посада йому для його діяльності і для його креатури. Але я не буду говорити про те, що він потужний науковець, і про те, що він пише достатньо мудру, ліричну і гарну поезію, про те, що він прекрасний викладач із теорії педагогіки. Я скажу про те, що він надзвичайно скромний, можливо, навіть надзвичайно скромний. Скажу про те, що він достатньо креативний і достатньо працьовитий і наполегливий. Я точно знаю, що якби Анатолій захотів, він би міг би стати членом спілки письменників. Але, мабуть, тільки тому, що батько його відомий поет, то він цього не робить, аби не повторюватися, не йти його дорогою. Він пішов науковою дорогою. Коли я розмовляв з одним проректорів нашого університету економічного, що в Анатолія є 35 захищених аспірантів, той не підробно здивувався. Він сказав, такого, ну, такої кількості це точно немає ні в кого з нашого університету, я думаю, що і в Тернополі. Але про це Вихрус скромно мовчить. І мовчить тому, що це його щоденна праця, якою, від якої він отримує задоволення. Пане Анатолію, ви підготували 35, так, аспірантів? Тільки є одна неточність. У мене нема жодного аспіранта, бо для того, щоб мати аспірантів, треба мати аспірантуру. Це пошукувачі. Хто ближче до наукового світу, це й знає. Це люди, які без відриву від виробництва, працюючи під чуйним керівництвом, написали. Якщо відверто, я їх не рахував. Я єдине точно знаю, що сьогодні є в Тернополі 13 березня самий щасливий чоловік, може він 35-й, може 36-й, тож не в тому суть. Роман Гах, який 1 березня от нині прочитав на сайті, що він став черговим кандидатом науки. Хай йому Бог помагає. Є ще два доктори наук, які теж вже так виросли без докторантури. Це дуже цікавий процес, він завжди безкоштовний. Він трошки такий своєрідний. Не завжди безкоштовний. Вони всі економлять на науковому керівнику. Зрозумів. Тому що я кажу так, Бог мені дав можливість заробляти нормально, офіційно, поза цими процесами. Тому я просто ділюся з тим, чим зі мною ділився, наприклад, Михайло Миколайович Кріль. Він же з мене не брав гроші за додаткові уроки математики. Тому це, знаєте, з одного боку велика приємність, з другого боку кара Божа, бо коли вони захищаються, мені здається, що я захищаюся. Я б йшов на трибуну, відповідав на ті питання, і мною смикає там на всі боки, на тій раді. Тобто я переживаю більше, як вони. Але я знаю, що це Україні треба. Тобто, виходячи з цієї кількості, ви все-таки гарантуєте якість? Ну, що я гарантую? Я гарантую вибір теми, яка завжди цікава, яка стосується людини. Ну, прошу, хоча б для прикладу, перша в Україні дисертація присвячена церкві, вже в нашій умові, в наших умовах, захищена в нашій школі Володя Карагодін. Перша докторська робота, освітня доктрина греко-католицької церкви у 20 столітті, професорська робота, докторська, захищена Юрою Щербяком та ще як, якщо маєте секунду часу, чи тернополяни в Харкові. Ми поїхали в Харків захищати освітню доктрину греко-католицької церкви. Вони сказали перше, да ви нахали з такою темою приїхати к нам в Харків. Ми отримали 3 голоси проти, він став доктором, я кажу, дивись, один за те, що ми католики, так вони не розрізняють, другий за те, що греко-католики, а третє, що ми нахали, приїхали в Харків. Там дуже милі люди. Я тішуся, що й робота перша по УНУПАС, педагогіки, виховні системи, Кульчицький захистив нас. А по єзуїтах, думаєте, хто першу захистив в Україні роботу? Наша людина, яка знає добре латинську мову і захищала роботу. Тобто головне піймати тему, от знайти тему, оце родзинка, а далі технології. Ну і багато думок сьогодні досить таких скептичних на рахунок захисту взагалі кандидатських і так далі. Я вам відповім, пані Ларисо. Я обідав з одним дуже гарним чоловіком, бізнесменом в затишку, і він казав, хоч зараз зателефоную, принесуть диплом про вищу освіту, а хочеш зателефоную і принесуть диплом кандидата наук.
Мене трошки зло взяло, я казав, а позвони, щоб принесли голову, яка піде в аудиторію, прочитає лекцію. Не ставтеся скептично, щось купується, що в нас тільки не купується. Багато чого купується, але я знаю, що в моїй школі люди пишуть самі, і потім вони твердо йдуть по життю у всіх вузах України, Херсона, Господи, Одеси. От, тому ми не продаємося. Проблеми вищої школи сьогодні? Вони є? Багато, дуже багато міфів. Хочете перший, який популяризується в Тернополі, забагато людей з вищою освітою. Моя антитеза звучить так, забагато може бути дурнів на квадратний метр. З вищою освітою? І навіть з вищою освітою також. Мудрість не міряється дипломом, освітою. Звичайно. Але ж ви розумієте, чому не говорять, що в Швеції, по-моєму, 39% людей мають дипломи з вищою освітою, а у нас все бояться, щоб де забагато. Це людині дає шанс. Інша справа, що часто молодий фахівець бачить диплом престижний, от як він вчиться, і не бачить, де він потім буде з ним працювати. І ще одно, не всі готові отак вперто боротися за то місце. Бо ринок, він не питає, який в тебе диплом, він питає, що ти вмієш. Це саме страшне питання. Сьогодні ринок питає, який в тебе диплом. Я не знаю. Престижність вищого навчального закладу вже має значення. Не завжди маю сина програміста, його ніхто не питав про. А він має диплом економічного нашого університету. Правда, сам клято працював і продовжує це робити. Дивиться і на диплом, звичайно, але якщо людина не фахівець, не профі, то чим йому поможе диплом? Чи родина, чи прізвище, чи щось інше. Ринок хоче професіонала. Ми зараз ще послухаємо. Добре. Одну людину і продовжимо розмову. Власне, коли ми говоримо про вихруща, я завжди роблю асоціацію з таким великим поняттям, як майстер. Справа в тому, що кожен майстер, я не говорю про якийсь велич його поетичних доробків, тому що він знає їх ціну сам. Я не говорю про велич якихось творчих піднесень, тому що Анатолій Володимирович достатньо критична людина, і він знає про себе сам краще. Але я говорю про той виняток, коли на його лекціях студенти почувають себе вільними і отримують власний простір. Оцей простір, як викладача, це дуже важливо, особливо в наш час, тому що тільки цільний викладач може дозволити собі говорити в будь-які часи правду і залишати собі вірним. Оце якраз і є роль майстра в нашому суспільстві. Тому я хотів би саме для нього подарувати такий вірш. Відкриваючи світ, не забудь вберегтися від протягів, марнославля, надмірності, хтивих думок і очей, від ляльок в обереги чи спалених в заздрощах мотанок. Збережи тільки те, що з собою збереш у ковчег, на тобі Божий знак. Є хлібина і пляшка у тайстрі, кожен камінь з тобою довірливо мову веде. Ти багач і жебрак, але ти серед обраних майстер. Пам'ятай, що залишиш і хто за тобою піде. Так от, в Анатолії Вихруща є кому йти за ним. І є, що сказати сьогодні, і є, що полишить по собі. Це гарний син свого батька. І я впевнений, що все, що відбувалось на будь-яких посадах, куди його не кидала доля, він старався принаймні не зашкодить. І от ми сьогодні з ним говоримо про музей Герети, що врешті-решт потрібно його зробити в Інституті національного відродження. Ми знаходимо спільні думки. Ми говоримо сьогодні про виставки Шевченкіани, які відвідують наші школярі в Українському домі. І це та маленька дещиця, коли людина не боїться втрачати свій час. Тому що науку, ту передачу своїх знань ніколи не потрібно боятись витрачати власний час. Тому що це наше майбутнє. Так от, Вихрущ якраз з тих
галицьких інтелігентів, які земля тернопільська просто-напросто може не тільки пишатись, тому що багатьма можна ще відсуратись, а просто запам'ятати, що ці люди, як тяглові воли, символ української нації, саме воли, які мусять просто пройти цей чумацький шлях, щоб потім залишитися на небі вже в іншому чумацькому шляху зорями. Ви знаєте, от є багато людей, які справді ще не поціновані, може ви своєю передачею. От Олександр Смик, я слухав цей вірш, правда, він же розумний чоловік. Я теж читав «Майстра і Маргариту», і оце, що він говорить, майстерність, це дуже хрест важкий, бо часто студенти підходять тут, в Польщі, кажуть, пане професор, от так нам сподобалось, така гарна лекція, я знаю ціну, але я кожен раз боюся, чи я не піду по колу, по тому самому, чи вдасться мені наступну лекцію підняти, щоб її не повторювати. Тому оце вічна така проблема доростання до майстерності. Ми постійно стаємо майстрами. Коли ти вже скажеш, постійне хвилювання, ви скажете, вже перестав хвилюватися, прийшов та там щось відчитав. Ви хвилюєтеся на лекціях? До початку. До початку є хвилювання, думаєш, як сказати, але тільки почався процес, є в професіоналів таке гарне, яке піду і порву аудиторію. Коректно, знаннями, ставленням. І поки, слава Богу, це вдається. Тому я вдячний Сашкові за добрі слова. А як студенти, як ви добиваєтеся чи домагаєтеся цього, що студенти почувають себе вільними, сказав Олександр Смик на ваших лекціях? Все дуже просто. Треба знати історію педагогіки. В історії був неймовірної сили фахівець, майстер Сократ. І в нього було три кити. Я працюю по тій схемі. Перша система питань, треба підібрати мудрі питання, щоб студента зачепити, щоб він думав. Оце основний критерій. Студент думає на лекції, вона вдалася. Він тільки пише, ну хай би магнітофон поставив, кому це потрібно. Друге – це вміння чути. Ми всі говоримо, ми, на жаль, погано чуємо один другого. Чути студент, знати, що він неповторна індивідуальність. І третя – ситуація успіху. Студенту на лекції треба створити ситуацію успіху, сказати, що він талановитий в різній формі, вони того вартують. Пам'ятайте, дорогі земляки, коли хтось каже, що студенти не ті, почався процес старіння, пора міняти. Вони ті, вони інші, не треба казати кращі, гірші, вони інші. Комп'ютерно озброєні, вони знають, що робити з інтернетом, вони просто інші. Серед них є надзвичайно багато розумних, толкових, добрих дітей. То добре. Ця воля не перейде в пані братство якесь там? Ніколи. Вони дуже відчувають взаємна повага, вона взагалі між людьми є, нам не треба про це забувати. Студент ніколи не переступить межу, коли бачить, що з ним працює професіонал. Це взагалі людська риса. Мене недавно здивувало, я часто спілкуюся з бездомними у Кракові, вони психологи прекрасні, вони знають, до кого підійти. Часто така буває картина, що я з тим особа бездомна, прошу одну злотувку на каву, прошу пана, так? Він за півгодини, поки я чекаю поїзда, підходить знову, я кажу, але далем пану, о, пшепрашем. Тобто навіть там ніколи не переходить ця межа. Тому на лекціях ні, не бійтеся, пані братство. Є польською мовою дуже прекрасна характеристика поганої лекції. Смертельна нуда. Смертельна нудна лекція. Оце вбивство. А ви почуваєте себе вільною людиною у нинішньому нашому суспільстві? Так, ви задали цікаве питання, я вільний. Суспільство не має на мене абсолютно зовсім. Що треба для того мати людині, щоб почувати себе вільним у невільному пані суспільстві? Пані Лариса, йому треба мати 58 років, так, певний життєвий досвід і мати коло. Ви знаєте, щоб бути вільним, треба оце внутрішня свобода. Це не може бути виписано, це внутрішнє почуття незалежності, де б ти не був. Ви можете собі дозволити не зважати на думки інших, чи все-таки зважаєте? Ні, я зважаю. Ну що ви, я так боюся десь, знаєте, навколо ж є багато гарних людей, треба так зважати, що де сказати, що де подумати, щоб людей не образити. Це ні, я просто
маю внутрішню свободу, я можу писати вірш, який хочу, я можу на лекції говорити так, як я хочу. В житті мене щось так щастило, мені ніхто не казав, що ти читаєш, чи треба щось по-іншому. Ні-ні-ні, це глибинне відчуття внутрішньої свободи, але в колі добрих людей. І це дуже прекрасно. Свого часу ви працювали заступником голови обласної державної адміністрації з гуманітарних питань. Саме так, пані Лариса. Було таке? Було. І якраз перед програмою ви показали мені, подарували збірку, і я так навмання відкрила. І просто, як то кажуть, попали на десятку. Я хочу зачитати ці рядки. Це добре. Ваші рядки, ви їх написали. Так, як я ж навіть зразу писала, це ви не про себе, мабуть? Я розкажу. У приймальні, наче пес під плотом, ти очікуєш на дозвіл, щоб зайти. Вічні наймити на тронах і одвічні раби. Блюдолизи у фальшивих позолотах. Вічні наймити на трота. А я зразу спитала, ну і у вашій приймальні так також чекали люди? Чи ви би спитали щось краще? Ви знаєте, якщо говорити про цей період владний, я згадую не кабінети. Були прикрі моменти. На день народження весь кабінет був у квітах, як братська могила. Я ходив поміж відрами, поміж вазами і казав: люди, дивіться, як вітають посаду. А всі казали: та ви що, Анатолій Володимирович, та ви такий чоловік. Та ми вже через рік, коли я пішов, коли Янукович підписав наказ про звільнення, пару чоловік згадали, навіть серед учнів, так, не всі активні були, але менше з тим. От, ви знаєте, я згадую цю посаду з гуманітарних питань через кілька речей. Ми поставили перший пріоритет, і всі лікарі знали, що ми будемо питати. Смертність дітей до одного року. Це окрема тема, окрема передача. Коли бабуся приходила і кидала фотографії померлої внучки, десь їй було там маленька, зовсім дитина, лікар тікав на Америку після цієї розмови, ніяк його не могли догнати. Я не кажу, що він винен. Якщо тікав, значить щось відчував. Смертність дітей до одного року. Ми поставили питання про вивезення всіх отрутохімікатів з Тернопільської області в Шостку, а пізніше в Польщу, це наш гуманітарний відділ ставив питання. В Шумську програма по ОУН-УПА була підготовлена за нашою участю. Але знаєте, що найважливіше? Не програми. Уроки від людей. Ми возили грамоти від президента. Село Сапогів, болото страшнюче. Як там машина доїхала, поняття не маю. І бабуся напівсліпа, от, одержала ту грамоту, ми там що мали з зарплати, акуратно підставили там під скатерку. І вона так поставила руку на руку, і ми говорили. І кажу: бабусю, що ж вам запам'яталося в вашому житті 100 років? І от прослухайте, що таке мудрість людська, вона коштує всіх дипломів разом. Дитино, пам'ятаю, як дівчинкою босою йшла у зарваницю на молитву. От такі зустрічі, вони так той всій бруд, начальство, ну ту позолоту зразу скидають, що ти зразу виходив, може й був нормальним чоловіком, виходив чистішим. Це було, тобто зустріч з людьми, це... Як ви вважаєте, високі посади псують людину? Оце таке питання, кажуть, а ви знаєте, от політика, брудна справа, на що туди йти? Нормального чоловіка ні одна посада зіпсувати не може. Я глибоко в цьому переконаний. І чим більше нормальних, простих людей прийде у політику, тим чистішою і краще буде політика. Ну, що таке посада? Це все ж тимчасове. Ви вважаєте, що зараз зовсім немає нормальних людей? Що вони взагалі не йдуть? Та ні, ну, вони десь появляться трошки, так? От, люди йдуть туди, а тільки треба дивитися, за чим йдуть. Якщо йдуть служити людям, я, до речі, от придивляюся і досвід певний маю невдалих спроб. От, я з сумом дивлюся на наших новообраних народних депутатів. Власне, хотіла цю тему зачепити. Вони повинні зачепити. Сидіти в своїх селах, так, і віддавати свої зарплати тим людям, чути їх, ну що він в Києві там висидить, ну побачить ще одного там варіант із сусідньої партії, я маю на увазі, яка шкодить Україні. Вони повинні бути тут. Вони повинні... Ви також хотіли бути серед тих, хто там зараз? Ну, була, знаєте, мене що єдине тішить? Тернопіль цікавий край. А що спонукало вас взагалі? Ну, я заступник голови Народного руху України, був дозвіл партії брати участь у цих виборах. Виграли хлопці, які
представляли політичні бренди. От ми з Михайлом Савчуком боролися від руху, але ми набрали там по своїх 3000 голосів. Я не шкодую за той досвід. Люди вибрали інших, це їх вибір. Я вам покажу дивовижну політику. Вірш називається «Ценеву з любов'ю». У нас відверті діалоги. Я вам розкажу таємницю нашого родоводу. Користь від політики, я потрапив в село Ценів. І в селі Ценів земля перемішана з камінцями такого, як кремінь. Я тоді зрозумів, і там прадіди наші лежать, вихрущі. То я зрозумів, чому такий характер був у батька, десь окремі іскри проходять, бо, здається, м'який такий чоловік, легкий у спілкуванні, доки не заходить до національних інтересів, потім тільки як по кременю дзинь, і далі вже нічого не буде. Вірш «Доля» – це з третьої збірки. Перша була розмова з батьком, а друга – квіти для мами. Ну, це тема табуйована, я не зможу читати, але вірш «Доля» – от який поет. Я знаю, може щирий, може правдивий, я знаю. Ліпше послухайте. Ви не шкодуйте і не співчувайте. Для мене добрих слів не підбирайте. Я вибрав сам формат життя, не потребую меду співчуття. Спокійно і достойно, день і ніч, з молитвою опора це єдина. Без докору, як мовчазний солдат, виконував роботу сина. Елітний викладач, нахабно написав, Європою пройшов, хотів, щоб розумом була душа багата, шануючи в людині суть людську, студента шанував як брата, невизнаний у рідному краю. Тут добре слово прозвучить по смерті, одвічні наймити прибудуть на фуршет, знайдуть слова, немов джинса потерті. У біді народжений, щасливим жив, любов'ю скупаний у батьківській домівці, я присвятив найкращий вірш не центру області, а центру світу – Августівці. Тут, бачите, я не знаю, я, по-перше, не знаю, хто пише, це загадка, от, як пишеться вірш. Колись мене образили, сказали, він прикривається вишиванкою. От секрет поетичної творчості. І я їду читати лекції за кордон. Голодний, холодний вагон якийсь, Бог зна там який. І пішов вірш, тіло прикриваю вишиванкою, серце тризубом і вічним декалогом. Відкривається таможня з традиційним нашим питанням. Що везете? Це ці інтонації, Боже, це казка. Замість того, щоб везете, він запитав, вирішив психологію погратися, чоловік, ви чому такий сумний? Глянувши на нього, кажу, я не сумний, я пишу вірш. Він акуратно, ніжно закрив двері. Тепер, коли бачимося, вітається, він ніколи не дивиться, що в моїй сумці може бути, крім кількох лекцій. Тобто я раз заробив навіть на поезії, бачите. Я не знаю, який я поет, я знаю, що я не пишу фальшиво. І я знаю, що квіти для мами – це добре, це поезія. Прочитайте щось. Якщо ми вже так плавно перейшли до поезії. Тільки не про маму, бо не зможу, бо бачите, тут, я знаю, може молодь буде дивитися. Ну, дозвольте, якщо знайдемо без підготовки. Наукова конференція у Польщі напроти великий акваріум. Нудна конференція, виступи, так собі. От, і подивився на той акваріум, риба плаває тепло, гарно. От, і народився вірш «Акваріум» молодим студентам колись прочитав, їм сподобалось, може тернополяни молодші глянуть. «Ти така щаслива, рибко золота, кисень, харчування, чистая вода, маєш повний спокій, успіх глядачів, поруч кілька друзів, нема ворогів, світло електричне і промите скло, якщо десь є щастя, мабуть це воно». Кисень, харчування, чистая вода. Я тобі не заздрю, рибко золота. Замкнута у клітці, простору катма. Мікроклімат теплий, а волі нема. Найметуєш прикро, без життя ріки. До людей подібна, мила рибко, ти. Якщо дозволите, я б дуже хотів ще одну присвяту. Скільки їжу, я зустрічаю море людей, побратимів заробітчан, бо я теж найметую, я хочу, щоб внуки мали що їсти. Прекрасний світ, за вікнами вагона, Європа сита, мерехтить вогнями. Мені присниться, знову косовиця,
батьківський сад, благословення мами, і українці з родин намолених мільйонним строєм, дружніми рядами, і тимуть світом мозолями вковані, поєднані з одвічними рабами, і очі жінки, що чекати вміє, легить дітей і внуків рученята, мені присниться знову Україна, розпродана, наче банкрота, хата. А коли вийду на межу можливого, душу порве майже смертельна втома. Я повернуся в рідну Августівку, бо тільки тут я не в гостях, а вдома. Гарно. Бачите, я не буду казати, чи це поезія. Я думаю, що так, іначе б я її не друкував, було б соромно. От. Але бачите, от я покладу свою другу книжку, а поруч вибране батька. Бачите, ще скільки треба рости, так, вчитися, треба щоб доростати. Щоб доростати. Ми так з вами плавно перейшли до поезії. Все-таки хочу повернутися, знову ж таки, говорив про вас Мих, що ви такий галицький інтелігент. У нас на Галичині це, можна сказати, що поняття двояке. Ну, він про вас у доброму смислі про це говорив, в доброму розумінні. Ми не змовлялися, пані Лариса, а добре, я вам відповім. Оці всі, так, батьківським віршем, про цей вірш довго ходив в списках, був час, коли це ж, я зараз попробую, бо це ж дійсно, що робиш експромтом, то трудно. От вам і все. Вся тема інтелігенції галицької. Вірш називається «Летаргійний сон». Його батько написав десь на початку ще 19-х років. «Спите, інтелігентики, спите, і скиглите, що досить вже руїни, забули ви покликання святе, що ви сини і дочки України, віддали хруням знову ви кермо, і плачете, що не платять зарплату, на вас сліпих надінуть знов ярмо, і поженуть, як баранів на страту, червоним сказом бісяться хорти, що прагнуть царювання і наруги, дадуть вам на російські паспорти, щоб не забули, що ви найметюги». Колона п'ята знов згортає хлам, щоб в бій останній силами зібратись. Невже коліна заціпило вам, що важко так на повен ріст піднятися? Я зрозумів ваше питання, там є довге закінчення батькове. Є інтелігенція, тільки я боюся цього слова, бо це, знаєте, так як Саша сказав, майстер. Ти стаєш майстер, ти стаєш інтелігентом, ти доростаєш до України, все життя доростаєш до віри. До зарваниці доростаєш. Тому інтелігенція – це дорога. Це дорога постійного сумніву і роботи. А є оце те, що батько написав, інтелігентики. Ну, що таке інтелігентики? Це диплом. Так, і коли ти кажеш, от я маю диплом, один чи другий. От. Це бездіяльність, вічне скигління, вічні плачі, завжди хтось винен. Оце антипод. Або надто бурхлива діяльність, коли кажуть, що на вимогу часу, я знаю людей, які від пластунів опинилися у регіонах, а ви у Народному Русі були такі є. Так є. Одне уточнення, пані Лариса, це не бурхлива діяльність, це імітація бурхливої діяльності. Є ціла когорта людей, які я називаю імітатори. І нічого не роблять, вони тільки імітують. А Народний Рух України, ну це ж як перша любов. То по-перше, а по-друге, мене благословляв Григорій Петрук Попик, давав мені рекомендацію ту партію, тому я з нею відійти не можу. От, його ближчі можуть відійти, я не можу. От, Герета благословляв через Інститут Відродження, я молюся на могилі Чорновола. Я не можу його підвести, тому рух, Народний Рух України, скільки можемо, маємо підтримку, не маємо, ми від руху ще повинні вибачитися через перед Тернополянами. Не всі наші попередники втримали висоту посад достойну руху і Чорновола. Тому десь рейтинги відповідні, але ми стараємося довести. Я пам'ятаю, який це був час, наскільки це було популярне, він був в народі. Це просто, я пам'ятаю, коли ходили по селах, і Народний Рух, це було таке, як ну, бабці. Це було святе. Це було святе? Це було святе. І так це воно була, все знівелювалося до неї. Була величезна довіра, але знівелювали не вороги. Народному Руху України найбільше шкоди завдали свої. Невдалими, неумілими, професійними діями
низьким рівнем самовіддачі, низьким рівнем професійних управлінських вмінь. Це ціле мистецтво. Може, бажання було менше, може, десь матеріальні речі заважали. Це окрема тема. Матеріальні речі завжди заважають ідеї. Але ж не всім, ну воно ж не все продається, ну не можна ж розпродувати. Бо потім, ви подивіться на тих, хто пішов цією дорогою, їх же шкода. Вони ж не стали щасливими людьми, вони не стали здоровшими, вони навіть не стали багатшими, вони стали біднішими. Тобто мені зараз дуже приємно, я на роботу їду 25-м, собі автобусом Східного масиву. Я їздив так, і будучи заступником голови ОДА. Я пам'ятаю, ОДА. Я вас завжди в Москві зустрічала. І це було нормально, це було щиро. Тобто, якщо люди звертаються з якимись питаннями, посади не заважали. Хоча був і прекрасні уроки. Богдан Петрович Перун, який був водієм, він стільки мене навчив. От. Ми стільки уроків одержали від водія службової машини, от, з яким я завжди говорив на ви, завжди з повагою, ми донині підтримуємо гарні стосунки. От це, оце інтелігенція, слухайте, пані Лариса. Чого він навчив вас, водій? Це інтелігент водійської роботи, він інтелігент в ставленні до машини. Його машина сягала такою чистотою, що це, ну я не знаю, це був урок прекрасний людяності. От, як зустрічати інших людей, я вчився в нього, так, і нам було дуже приємно. Ми могли їхати по цілій області мовчки, він мовчазний чоловік, дуже порядний. Так, ми вчимося від всіх, і сьогодні навіть внуки вчать. Слухайте. Переконання людини мають для вас значення, щоб, скажімо, стати чи перестати бути вашим другом? Політичні переконання, ви наприклад. Ви розумієте, яка напасть у такому віці. Друзі, ну це, певне, зв'язано з характером. Незважаючи на всі такі публічні десь речі, я себе комфортно чую тільки в Августівці, в старій сорочці, з косою в руках, там десь під кошою кропиву. Боже, це таке задоволення, це така радість, це такий кайф. От, тому вже друзі, бачите, є люди, яких я просто безмірно і дуже шаную за талант. Своїм переконанням, я зрозуміла, ви не зраджували ніколи і, не, мабуть, не зрадите? Ну, бачите, що таке переконання. Колись ходили люди, була мова про віру. Вони пробували мені розказати про цікавий один з напрямків. А я їм тоді вислухав уважно, але сказав так, в нашому роду були греко-католики і по маминій лінії, бо в нас з Вінниччини, от, були православні, других не було і вже не буде. От, тому от бачите, оце переконання, так? А з іншого боку, те, що стосується десь України, я можу відповісти жорсткими словами. Оце ті переконання, де я не можу похитнутися, так? Я можу когось там вислухати, Ну, відповім, от недавно був вечір на захист української мови, та ще як на гріхи прийшлося виступати після самої Ірини Фаріон. Ну, ми втрималися. Я думаю, аудиторія запам'ятала теж цей був виступ. От, тобто національні якісь речі, тільки про них не треба говорити. Просто треба от попробувати от за рік щось одно, бодай добре, зробити. От цю тему, майже все крадуть. Така злодійня навколо. Один хоче вкрасти хрещення Русі. От йому от здається, що то не Київська Русь, а Московська Русь хрещена. Другі ще щось фантазують. Тому зроби щось добре за рік. От я скористаюся вашою гарною передачею. Ми робимо зараз конкурс, фонд імені Вихруща, Володимира Вихруща. Робимо фонд «Молитва за Україну». Буде видана гарна книга, присвячена хрещенню Київської Русі. От. І ще таких проєктів багато, бо треба нам якось обстоювати, треба агресивніше. Ну, прийде десь та напасть Кремля, маленьке, невиразне, і сварить нашого президента, а потім російські телевізійні новини показують, і соромно за обох. За одного, що не відповідає, і за того, що себе так веде. А за ті коментарі, то це взагалі би, ну, як за то піво, знаєте ту приказку, каже, як українське, як пиво називають, піво, каже, убив би. Тому журналістські оці коментарі російського телебачення, вони просто викликають таку, ну,
таку затятість. Вони навіть не розуміють, наскільки вони працюють для утвердження національної ідеї. Все, що живе українське, воно тоді в знак спротиву об'єднується. Ну, то так дивлюся, спостерігаю зараз за вами у розмові і так собі думаю, якби ви зараз були народним депутатом, ви б там стояли штурмом, блокували трибуни, чи ви б якийсь інший шлях обрали для України? Ну, те, що ви були на боці опозиції, це однозначно. Ну, звичайно. Я би знав, де стояти, моє місце було б визначено, але я би був тут. Я би відстоював інтереси отої бабці з Сапогова, бабці із села Конюхи. 105 років ми привезли подарунки, приїхали, кажуть, бабця в лікарні. Ми приїхали в лікарню, кажемо, де бабця, хочемо привітати. Кажуть, бабці немає. Ми опустили подарунки, руки. Вони засміялися, каже, бабця пішла до церкви. Дійсно, ми в церкві знайшли людину, привітали. Оці старенькі наші, ж подивіться на руки наших старших, бабусь. Та для них треба не то, що там стояти і когось по писку при потребі вдарити. Це не так складно при спортивному минулому. Для них треба дуже багато робити, для них треба дуже багато працювати. Ну, це просто ті зустрічі з людьми, знаєте, ми в такому боргу всі разом взяті, на всіх рівнях. Не треба чекати, щоб ти став народним депутатом, що ти щось для них зробив. Треба дуже величезний пласт роботи. Але якби треба було стати в опозицію, то я би, звичайно, там стояв. І повірте, що маючи відповідний титул, мене вчив Володимир Іванович Балабанов класичної боротьби, то мало би не показалось. Рука сільська. Справжня. Міцна. Нормальна. Відчутна. Нормальна галичанська. Нормальна галичанська. Але це тема, ну що ж гадати. Ми працюємо на своїй ділянці. Багато людей розчарувалося від початку 90-х і до нині. Я думав над цим питанням. Про розчарованих я знайшов відповідь. А ви, тернополяни, не зачаровуйтесь політиками, а ви, тернополяни, не зачаровуйтесь посадами, зачаруйтеся Україною. От красива річ, зачаруватися Україною. І тоді, ну що значить, я розчарувався? По-перше, розчарування з точки зору християнства – це гріх. Розчарована людина не готова до бою. Розчарована людина опущена, не має руки. Це дорога до депресії, це ще не депресія. Вона всім ходить і воно поширюється. От, воно поширюється, мало того, що він розчарований, він ще всім розказує. Ой, знаєте, я такий розчарований, я півдня постояв на Майдані, тепер такий розчарований, ну не вдалося. Ну, поговоріть з старими націоналістами. Чи є підстава в людей, які розчарувалися? Кажуть галичани, ая. Звичайно, ая, тому що помилка в управлінні, на владу треба дивитися здалека. Мені трошки зле, я її бачив зблизька. Я бачив, як вони вели нараду, президент, нинішній прем'єр. Мені було дуже сумно. Мені було дуже сумно. Тобто те, що можна було б електронкою кинути і робити щось роботу, гнали люди через всю Україну, щоб в Харкові слухати примітивну нараду 4 години, а потім їхати всім назад. Багато управлінських рішень були примітивними, на жаль. Неефективними. Мені здається, той шанс треба було використати. Щось ходили, розказували. Було прикро. Було прикро. Нині управлінські рішення ефективніші, на вашу думку? Та поїдьте тернопільськими дорогами. Та й одержите відповідь на своє питання. Або на... Єдина втіха для тернополян, кажуть, на Львівщині ще гірші. Ага. То оце, якщо по-галичанськи. То знову ж таки по-галицькі по-галицькими менталітет. А управлінські рішення, гірше, бачите, управлінське рішення – тонка річ. Якщо на третьому поверсі збирається одна громадськість, а на п'ятому – друга громадськість, то є управлінським неправильним рішенням підніматися наверх і читати декларації. Це управлінська помилка, я так вважаю. А по ефективності? Ефективність дуже просто поміряти. Ну, скажіть, що принципово, ну, мало говорити про робочі. Дивіться, за всю каденцію після Майдану з величезними труднощами відкрили, допомогли, німці добивалися шматка землі, що там Бортнезе, оцей завод. Так, там теж є свої, очевидно, плюси, мінуси, але він був відкритий. Для мене сьогодні є простий критерій. От я недаремно читав вір заробітчанам. Прозвітуйте перед людьми, в
кінці року, скільки підприємств ви відкрили. Тільки ви відкрили як влада. Бо коли я чую, ми зорали, мені хочеться плакати. Ви не зорали, ви не маєте чим, ви не маєте ресурсів, ви не маєте коштів, ви не маєте техніки. Так? Це приватник вирішує ці питання, а тут у звітах скажуть, ми зорали, ми зібрали. Що відкрили? Щоб тернопільська молодь знайшла місце роботи. Коли я дивлюся, що зробили з тою ж ватрою, що зробили з тим же фарфоровим заводом, що зробили з комбайновим заводом, ну будь-які тачки би робили, ну будь-що-небудь, ну не можна закривати робочі місця, бо місце втрачає привабливість, перспективу. При Ющенку говорили, давайте зробимо це туристичним центром. Я вже тоді говорив, хіба екстремальний туризм. Ну, який нормальний чоловік на іномарці поїде по наших дорогах туристом? Ну, хіба паломник піде до Зарваниці чи до Почаєва? Розумієте? Область... Колись в фільмі одному сказали так, після Петра І Росії на правителів не щастило. Як то закляв. Щось подібне робиться і в нас. І мені здається, не завжди вина і тернопільської влади. Гроші-то в Києві. От. А тепер останню інформацію, якщо подивитися по казначейству, то так виглядає, що і в Києві їх немає. Значить, неправильні управлінські рішення. Коли я спілкуюся з багатьма людей, ну, з багатьма людьми, ну, от такі от, така розмова десь заходить, як от щойно з вами, то ну, всі кажуть, що погано, погано, погано. І ну, ви маєте якийсь свій рецепт, щоб стало краще? Я маю. Маєте. Я маю, але цей рецепт... Цей рецепт притаманний тільки для мене. Щоб було краще, я працюю на трьох роботах. Якщо цей рецепт комусь поможе, щоб зайняти ці посади, я в 50 років почав вчити іноземну мову сам. О 6 ранку кожний день і заговорив. Ну, щоб, на якій нині ще говорити, крім української? Ну, знаєте, колись була гарна конференція у Польщі, я їм говорив так, а вийшла переді мною людина і почала виступ російською мовою. То я їм сказав так, ну, української ви не знаєте, російську я знаю, але говорити нею не можу, а польську ще вчу. Тобто життя і робота мене заставили говорити ще польською мовою, але хай не хвилюються люди, які близькі до національних ідеалів. Я просто всю ту величезну інформаційну базу привожу сюди, і коли читаю лекцію українському студенту, то просто вибираю всі ті матеріали, які не скоро в Україні ще будуть надруковані. Я вам одну цифру назву і пошукайте в українських джерелах. Смертність над народженістю в Україні кожного року становить мінус 7,5. Це, подумай, цифра 7,5, мінус 7,5 на кожну тисячу. І тоді виходить, що в рік ми втрачаємо біля 300 тисяч населення, а кожні 3 роки ми втрачаємо мільйон. А всі десь піймають момент, каже, о, демографічний вибух. В одному районі народжуваність перевищила смертність, а в Україні в цілому. Тому отам би нашим державним всім структурам визначити пріоритет і щось робити. Мода на дітей проходить. Тобто, оскільки не платять зараз за першу, другу, третю дитину, от, зникає мода. Мінус вимирає Німеччина, вимирає Італія. Як це не дивно, тобто і в багатих країнах не хочуть народжувати дітей. От вам і відповідь на багато цікавих питань. І таких прикладів море. У вас море. Скільки дітей? Ну, у нас, я ж як щирий українець, я не можу підвести рідну державу, тому я маю втіху. У нас 3 дітей, психолог, викладач англійської мови. Правда, вони доглядають вже своїх дітей. От, і програміст у хаті. Так, а так як старша донька хоче не відставати від батька, а зять без роботи був певний час, то вони теж встигли народити 3 онуків, а ще є 4 Платон. І тому я бачу, що я ще довго буду по 3 роботах їздити, пані Ларисо. От, бо одне хоче кіндер-сюрприз, а друге хоче. Вони називають такі речі, про які я й не чув. Але вони чітко знають в магазині, на що треба звернути увагу. Але це... Тільки тепер починаєш розуміти, що дітей ми любимо, але ми не маємо трошки часу, поки вони виростають. Це також одна з характерних рис галичанина, що
треба жити так, щоб мати можливість догодувати онуків до пенсії. Але самі бачите, це взагалі плем'я дивовижне на карті. Воно ж там як почати шукати у нас. Це кожен сам дає відповідь на це питання. Але ви знаєте, якщо ми ще маємо час на нашому ефірі, проста житейська мудрість, яка ви про секрети говорили, то я вам розкажу ще один секрет, який помагає виживати. Кажу внукові Тимофієві, нас Тимофії, Ілля, Домініка, Платон, слухайте, я багатий чоловік, що там ми будемо говорити про якісь дрібні речі. От, кажу, Тимофій, підемо з дідом прогуляємося, трошки десь вільна хвиля, як то не дивно, я взуваюся в коридорі, а він в кімнаті там одягається, я несподівано чую крик з тої кімнати, Толя! Я пробую згадати, коли мене хто так кликав в останній раз, знаєте так, Толя, не забудь про мене. Я дошнурував, значить, свої мешти, ми пішли прогулюватися, і тепер, коли я проїжджаю через Краків на лекції і ходжу там бездомні, я з ними, часом закрадається думка, ну тобі ж треба тільки кусочок стола і якесь ліжко. Тобто мої потреби надзвичайно обмежені, я не потребую всіх смішних речей. От. Але коли я проходжу, мені сумно, нудно, цілу ніч приходиться не спати, а на другий день, підправивши краватку, йти в українську аудиторію, нормально читати лекцію. Коли мені не хочеться це робити, я у Кракові десь чую здалека, як мені кажуть, Толя, не забудь про мене. І тоді я поправляю краватку, нормально, ми ще витримаємо цей темп. Це цікавий виклик втримати чужу аудиторію, 150 магістрів, які дивляться на тебе, ти їм кажеш, ну, тепер будемо вчитися польськості. Там, тобто це виклик. У вас є міцний енергетичний заряд, я зрозуміла, це ваша родина. Родина допомагає вам витримати усі виклики і випробування. Це родове коріння, тут система. Бачите, оце я зрозумів багато в ценові. Я коли побачив цю землю з кременем, я зрозумів, в чому секрет нашого родоводу. Тому ви праві, звичайно. Але це родина дуже в широкому розумінні. Сила чоловіка в силі, якраз весняні дні, а сила жінки в ніжності. Пані Ларисо, в ніжності, от там вона не перевершена. Весняні дні, я знаю, що не всі визнають 8 березня, але ж весну то визнають усі, так? Тому ніхто не боронить з першого починати святкувати весну і казати жінці добрі слова. Два подарунки жінкам, дозвольте, від старшого професора. Перший, не йди, уста шепотіли. Цілуй мене, говорили очі, а руки жіночі, обіцяли безсонні ночі. Не хочу йти, відповіли уста, хочу тебе, сказали очі, а руки так пригортали, що сонце зійшло о півночі. Я часто жінкам бажаю, кажу, дай Боже, що вам сонце сходило о півночі. І не треба шукати там якихось, знаєте, імен і інших речей. Це той, хто мав почути цей вірш, він почув. Ну і ще одна річ від громадянських таких речей. Найкращий вір жінці написав росіянин, кажуть, в Галичині москаль. Ти мене на рассвіті розбудиш, проводітня бутая вийдеш. І всі жінки, нормальні жінки будь-якої національності кажуть, о Боже, що за чоловік, як він написав. Колись приїхали журналісти зі всієї України, і вони дивилися, ну, западенці, бандерівці, і дали слово, і я їх привітав оцими рядками, і вони прямо були шоковані, що галичанин цитує російською мовою цей. Але ж мало того, нахабний галичанин сказав їм, а тепер я вам запропоную українське продовження цього вірша. Я написав як епіграф, ти мене на розсвіті розбудиш, і написав. Хочеться вірити, що не гірше, чим той початок. Ти мене поцілунком розбудиш. І усмішкою сонце заміниш. Ти щасливою жінкою будеш. І ніколи мене не покинеш. Я зберу на світанку троянди. І тебе їх розбуджу росою. І так буде кожного ранку. Тільки будь, кохана, зі мною. Тільки
будь. От вам і лірика. Правда, дружина, певне, думає, де ж ті троянди? І чи мені це написано? Не коментується. Розуміло. Ну, на такій ліричній ноті ми, мабуть, завершимо нашу програму. Я вам дякую, що ви прийшли до нас у студію. Дякую, пані Ларисе, ви мене здивували і запрошенням, і питаннями, тому що... Я сподіваюся, приємно? Приємно, ви мене здивували в тому плані, я думав, що треба буде дійсно десь аж потім за обрів до круглої дати почути. Я дякую вам за цю розмову, я дякую тернополянам, незважаючи на прикрість характеру, з вами завжди було так цікаво і так приємно жити. Дякую. Усім, хто нас дивився сьогодні, нагадаю, що у нашій студії був наш відомий земляк, науковець, громадський діяч, поет Анатолій Володимирович Вихрущ. Розмовляла з ним Лариса Михальська. До нових зустрічей у відвертих діалогах. Я вам скажу, що мене дивує. В Сомерсета Моема в творі «Подводя ітоги» є така річ. Він каже, що мене не може дивувати, коли хтось щось робить злого. Це людська природа, ну хто щось там підсказав, підставив ногу. І він пише, мене дивує тільки людська доброта. То, ви знаєте, без високих слів, коли я десь от несподівано нариваюсь на такі речі, що хтось робить добре, просто так. Коли навіть телефонним дзвінком, як ти поживаєш? Нічого не треба, просто телефонний дзвінок.